Загрозливий кір, радикальні методи Міністерства охорони здоров'я спільно з Міністерством освіти і науки пропонують не допускати до навчання у школах та садках дітей, невакцинованих від кору. Щоправда, лише у трьох областях – Івано-Франківській, Одеській та Тернопільській. Відповідна інформація з'явилася на сайтах відомств. У трьох областях з найбільшим числом захворілих – Івано-Франківській, Одеській та Тернопільській – діти, які не отримали щеплення від кору, не допускаються до відвідування дошкільних і загальноосвітніх навчальних закладів, що є одним із основних способів попередити поширення спалаху інфекції. Втім, шлагбауми для невакцинованих дітей біля шкіл та садків поки що не встановлюють. Освітяни обіцяють лише проводити із батьками роз'яснювальну роботу щодо важливості вакцинації. Зізнаються, механізму не пустити учня на уроки не мають. У наказі Міністерства освіти про прийом учнів немає, проте сказано, що якщо немає якоїсь одної прививки, ми дитину не приймаємо. Є медична книжка, де в медичній книжці вклеєна відмова батьків, ми на підставі цього приймаємо. Звичайно, що це не дуже добре, тому що дитина може захворіти, може це передатися іншим учням. Проте батьки мають право відмовитись, а ми, директори, не маємо права заборонити їм ходити до школи. Батьки франківських школярів таку новину сприймають по-різному. Дехто вже давно зробив дитині щеплення, інші вагаються щодо якості вакцин. Від народження робимо дитині всі прививки і не маємо нічого, нічого проти не маємо, і я за те, щоб дітям робили. Але не є прихильниця того, щоб закривали чи дітей не допускали до заняття. У мене ставлення до вакцинації, скажімо, я не можу сказати, я за чи я проти, я ще думаю, але в мене дуже багато побоювань. Чи не принесе це шкоди моїм дітям. З початку року на кір перехворіли близько 770 прикарпатців, серед них діти і дорослі. Тож медики закликають батьків не нехтувати щепленнями, адже вони здатні захистити малюка від важких ускладнень після хвороби. Утім, поки що вакцинованих від кору дітей трохи більше 60%. Всі в нас ті вікові групи, які згідно календаря щепляться, вони в межах 60-63%. Це трошечки, напевно, мало, але на сьогоднішній день, власне, у нас зараз йде посилена та імунізація. Я дуже би хотіла сподіватися, що все-таки в Івано-Франківській області не постане того питання, коли діти не щеплені, не будуть допускатися до навчання. Хоча, так, дійсно, в багатьох країнах це є одна із вимог. Тим часом освітяни кажуть, якщо таки отримають наказ не приймати невакцинованих дітей на заняття, змушені будуть дотримуватися. Ольга Рага, Сергій Попович, телеканал 402.